Вітаю, друзі! Як я вже зазначав, вибори будь-яку тверезомислячу людину спонукають узнати про кандидатів якомога більше. Чим вони живуть, дихають, минуле, кваліфікацію, світогляд, їх політичні уподобання, зв'язки, чи немає руського міра, чи немає якісь зашкварів. На протязі цього року я вивчав тих, хто заявляв про своє бажання балотуватись в мери мого рідного міста Києва. Тепер я маю повне уявлення, що себе представляє той чи інший кандидат. На протязі всього цього часу я ділився з вами своїми дослідженнями та розслідуваннями. Тепер, напередодні виборів, я підбиваю підсумки та згадую основні моменти, на які варто звернути увагу виборців стосовно кандидатів. Сьогодні пройдемось по кандидату від партії імені самого себе Андрію Пальчевському. Отже, поїхали. Розкажу про ключові фактори, на які варто звернути увагу. Про минуле Пальчевського. Пальчевський народився в Києві, вчився в Московському військовому інституті іноземних мов, який готує кадри для головного управління розвідки Російської Федерації. Служив офіцером в Лаосі. До липня 2003 року жив у Москві. У вересні 2009 отримав українське громадянство, але від російського так і не відмовився. Разом з російським партнером Олексієм Кириловим, з яким служив в одному військовому вузі, заснував клініку «Євролаб». Бізнес «Євролаб» ведеться через офшорні компанії, тобто по факту Пальчевський уходить від податків. Пальчевський пов'язаний з російським політтехнологом, який працює на Єдину Росію, Константином Калачовим. Разом вони заснували партію любителів пива. Тепер про політичні погляди. У Пальчевського вони відверто проросійські. Він розповідав на пропагандистському каналі «Росія-1» в ток-шоу «60 минут» про щасливе воссоединення України з Росією. Потім в інтерв'ю BBC це заперечував і був спійманий на брехні. На його клініці «Євролаб» вже під час російської агресії висів прапор Російської Федерації, поки його не зірвали добровольці АТО. З 2019 року не вилазить з каналів 112 NewsOne ZIK, які пов'язують з кумом Путіна Віктором Медведчуком. Неодноразово робив маніпулятивні та неправдиві заяви в руслі російської пропаганди. Чем больше и грубее вы будете ругать Украину, тем дальше мы будем от нашего счастливого дня воссоединения. Мы очень любим Украину. Я очень вас прошу. Я на кшталт зъеднання что-то сказать? Возъеднання. Возъеднання. Возъеднання, так. Процитируйте. Где это было? Иначе я вам скажу, я не буду даже разговаривать с вами, как мужчина. Эфир я... программы с Кабеевой. И? Березень, найдите 2000... мне строчки. Березень 2019 року. Цитата звучить так. Как? Чим більше ви будете нас лаяти, тим так. Далі ми будемо від нашого щасливого воз'єднання. Малось на увазі Росії і України. Це ваші російсько- слова? Російсько-українських народів. Там. Так, російсько-українських народів. І в Росії за менші слова. Це цитата чи це ваші? Так, це цитата, це ваші слова. Найдіть ще раз. А що, якщо це не так? Вам стидно не буде? На його клініці «Євролаб» вже під час російської агресії висів прапор Російської Федерації, поки його не зірвали добровольці АТО. З 2019 року не вилазить з каналів 112 NewsOne ZIK, які пов'язують з кумом Путіна Віктором Медведчуком. Неодноразово робив маніпулятивні та неправдиві заяви в руслі російської пропаганди. Наприклад, вже в цьому місяці в інтерв'ю заявив стосовно зелених чоловічків під час анексії Криму. Ми не знаємо, хто це був. Росіяни, бразильці, монголи. Хто? Хто були на той момент зелені чоловічки? Ми не знаємо. Хто це були? Росіяни? Ми не знаємо. Бразильці? Монголи? Може бути, да? Хто? Тепер про скандали. Пальчевський приховував позитивні результати аналізів COVID в своїй клініці, після чого в клініці СБУ проводила обшук. Використовував бета-ферму сайтів «Знай» та «Політека» та фальшиві рейтинги від псевдосоціологів, в просування яких вкладав мільйони на місяць. Потрапив в антисемітський скандал, заявив наступне. Я особисто хочу Шмигалю там нагадати про його прізвище. Він сказав, що для нього це не свято, але його родина з прізвищем Шмигаль зайшла без черги в газову камеру.
Ну и 8 я бы зашла бы с фамилией Шмыгаль без очереди в газовую камеру, понимаете? Теперь про махинации. Свою партию перемога Пальчинського Пальчевский не заснував, а просто купив неактивну партію «Україна завтра» та поміняв назву. Старий власник Павло Білоцерківський в Раді 8-го скликання працював помічником на громадських засадах. Мажоритарника Харківської області, члена депутатської групи «Воля народу», фігуранта там кучі антикорупційних розслідувань, пов'язаних з тендерними махінаціями та кнопкодава Анатолія Гіршенка. Махінації з фінансуванням рекламної кампанії перед виборами. Партію Пальчевського витрачено мільйони, але партія задекларувала тільки стіл та стілець. По факту фінансуються депутатом від ОПЗЖ Вадимом Столаром та відомим контрабандистом з Чернівців, близьким до слуг Ільєю Павлюком. І тепер про важливе. Пальчевський веде в Київраду зашкварених корупціонерів, наближених до Столара та Льоні Космоса. Про це та інше я робив розслідування, усі посилання залишу в описі до цього відео. Отже, кияни, однозначно не дай Бог нам такого мера. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, та щоб у нашій владі було менше російської агентури та руського міра, поширюйте мої матеріали. Далі буде. Всім пока.